ездят как у себя дома. Пришли к нам в дом и ездят по нашим дорогам. Возле Белого дома стоят орки, солдаты стоят, автобусы. И наш Белый дом с нашим українським флагом. Я там народилася і все життя прожила у Херсоні. І де б я не була, в яких за кордоном, я завжди любила повертатися в Херсон. Це ми вийшли внутрі під'їзду, і тут сквозна Деромаха. І от наше поле, от наше родне любимое поле. Где патрон? Где? А вон патрон какой-то или что-то такое. Залишила батьків, домівку, автівку і дуже і всіх своїх друзів. А чим займалася? То займалася, я була викладач, професор в університеті, Херсонському національному технічному університеті, який зараз евакуйована у Хмельницький національний університет. І була, мала свій такий пространство стійкості, свій кабінет психотерапевтичний, тобто там приймала клієнтів. А вот машина, просто вообще, вообще просто чей-то труд, чья-то вообще, чья-то жизнь. Я думала, що я стійка, але коли прийшла війна, я зрозуміла, що ніяка я не стійка, і до такого я не була, вочевидь, готова. І так, по нашому переїзду вже йдуть їх поїзда з буквою Z. Перестроили рельсы, да, что-то поснимали. Тому я психотерапевтичну практику прекратила, тому що в мене не було сил, чим не було чим дати іншим, бо сама була пуста. Не було зелених коридорів, не було возу продуктів, медикаментів. Тобто ти шукаєш квест такий, знаєте, достань їжу півдня, потім страху, бо коли вже блокпости ставили майже у тебе під під'їздом, ти виходиш, ну, звичайний твій мікрорайон, і тут блокпости, і цими орками вони дулом на тебе направляють дуло і на танку, а ти навіть хліба не можеш купити. Наш переезд. 10-й день войны. ОТБ. Нет ничего, кроме сладкой воды, мороженого, оливкового масла. А и утро это сразу. Я почала закривати свої пости у Фейсбуку, бо я так, ну, маю активну позицію. А вони ходили, шукали активістів вибухівками, взривали двері, шукали тероборону, СБУшників. Прям воронка. От наша любименька вулиця. І це прям воронка. А що ви піднімаєте? Це ракети. Це осколком. А, от, осколки від ракети? Так. Да. No. Ой, ужас. Ув'язнених запросили, вони просто їм скручували голови і роздавали людям, бо не було якраз на початку марта не було їжі, тобто не було возу продуктів, і цих кур просто роздавали, ну, всім людям. Ну що, освободителі русські, освободили мене від лекцій, від моєї роботи, від психотерапії, і тепер я займаюся натуральним господарством. Патрою кур, смолю їх. В общем, освободили мене від моїх любимих занятий. Спасибо вам! І так, мой родной Таврический. Вот Орле-4. Не знаю, що це. Снаряд, воронка. Я не знаю, як це називається. Но що самое ужасное, це вот. Стоять, виворотило все. Тут трошки я заспокоїлась, бо там в Херсоні, знаєте, я помер, а тут у Чернівцях воскрес. Перше, коли я побачила, що люди улибають, ну, посміхаються і багато продуктів в магазині, в мене був когнітивний дисонанс, бо тут немає війни, да? Лише повітряні тривоги про це напам'ятовують. Да? Але що я хочу? Хочу мира, звісно, хочу повернутися додому. Хочу, я розумію, що не буде такого життя, як було, але хочу безпеки. Звісно, хочеш, моя дитина ходила у школу, яку, до речі, першу школу ракетами розбили. Ми це ходили і дивилися, фотографували.